17 тернополянок, які ніколи не були моделями, вийшли на подіум. Активні у житті й роботі жінки представили колекцію суконь популярної актриси Ольги Сумської. Організатори безкоштовно запросили на показ жінок із вадами слуху. Усе дійство для них перекладали мовою жестів. До слова, кошти, виручені від заходу, спрямують на благодійні проекти громадської організації «Ділові українські жінки» в Тернопільській області. Наш показ цікавий тим, що ми запросили жінок, які чують серце. Це не чуючі жінки. Нас це дуже буде об'єднувати, і ми дуже раді, що вони з нами. Ольга Навроцька також спробувала себе у ролі моделі. На мені сукня від Ольги Сумської, я це відчуваю. І на мені намисто, якому 100 років. Це з особистої колекції пані Ірини Демкур. Дуже зручно, дуже гарно, я себе дуже гарно мені відчуваю. Всьому свій час і ніколи не пізно спробувати себе у чомусь новому й абсолютно незвіданому. Професія дизайнера атмосферна. Усе залежить від інтуїції і бажання показати світові те, що тебе хвилює, каже Ольга Сумська. А сьогодні мене хвилює живопис Катерини Білокур. Тому що це є геніальна українська художниця. І хочеться, щоб світ побачив геній Катерини Білокур через призму моди. Саме квіти Катерини Васильівни Білокур сьогодні зображені на моїх сукнях. Ольга Сумська говорить, що одяг шиє з дитинства. У мене 3 швейні машинки, і я пошила свою першу сукню, і навіть пальто і костюм для мамочки, для сестри і батька в 13 років. В 12 років батьки мені подарували швейну машинку, і я зрозуміла, що це моє хобі, колись мені знадобиться. До слова, вміння шити постійно виручало, розповідає актриса. Я могла за 2 дні зробити собі сукню. Якщо, скажімо, на кіномайданчику чи в театрі, мені треба швиденько підлаштувати костюм і відчути ці кольори, я одразу беруся до справи. І я вмію побачити в жінці прекрасне. Я відчуваю її колористику, її органіку, її глибину, її зміст. Я знаю, яка сукня, якого фасону, якого кольору буде пасувати жінці. Я вмію приховати якісь недоліки і підкреслити принади жінки. У кожної жінки є період, коли вона починає шукати себе. Колекція Ольги Сумської – це результат пошуку себе, вважає Ірина Демкура, яка запросила актрису до Тернополя. Вона дуже мудра. Я завжди вчуся в неї дуже багатьом речам. По-перше, як завжди бути життєвою, як себе завжди вдосконалювати, як оберігати свою сім'ю, як відноситися до дітей. Тому вона для мене є дуже великим зірцем багатьох речей, яких я від неї вчуся. Ми вже дружимо з нею більше, наша сім'я, більше 10 років, і її приїзд сьогодні є дуже важливий для нас. Для жінок, які демонстрували ці сукні, не було обмежень ні за віком, ні за розмірами. Ми хочемо показати, що ні розмір не має значення, ні статусність не має значення. Жінки всі красиві, жінки всі весна. Я одягала їх, я підбирала кожній моделі сукню. Ми мали репетиції. Selfie Models Group, наш партнер, навчав саме ходьби на дефіле. Багато жінок роблять це вперше. І повірте, це дуже цікаво. Колекція суконь весняно-літня. На шовку українські майори, чорнобривці, лілеї, троянди із живопису Катерини Білокур. Мені здається, що жінка завжди повинна себе почувати легко, вільно і шикарно.